вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струц. І далі коротко про головні події дня. Сьогодні вступили в дію нові правила оформлення штрафів за неправильне паркування. Двоє тернополян Олександр Хома та Олександр Чистий сьогодні взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відкрили мультимедійну лабораторію. Олімпійський урок провели для учнів дитячо-юнацької спортивної школи у Тернополі. Сьогодні у 15 областях України провели санкціоновані обшуки в службах автомобільних доріг. Зокрема, у Волинській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Івано-Франківській, Луганській, Львівській, Одеській, Полтавській, Рівненській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській та Чернігівській. Про це повідомила речниця прокуратури Києва Надія Максимець. За її словами, під час розслідування виявили факти списання державних коштів. Ми звернулися за коментарем до Тернопільської прес-служби автомобільних доріг. Соломія Огарко нам повідомила таке. Наразі про проведення будь-яких дій з боку правоохоронних органів нам офіційно не повідомлялося. Служба автомобільних доріг у Тернопільській області не є уповноваженим органом щодо надання коментарів з приводу дій правоохоронних органів. Тож про коментарі і роз'яснення просимо звертатися до уповноважених органів. Сьогодні вступили в дію нові правила в сфері паркування, повідомив начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як. Тепер правоохоронці не будуть зобов'язані чекати водія, щоб виписати йому штраф, розповів Руслан Хом'як. Чи так це, перевірила Марта Журавель. Зараз ми у центрі Тернополя під телерадіокомпанією бачимо випадок неправильного паркування. За правилами, машини мали би припаркуватися хоча б за 10 метрів від виїзду з прилеглої території. Викликаємо поліцію і повідомляємо правоохоронців про випадок неправильного паркування. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. За 25 хвилин приїхала машина патрульних. Вони зафіксували правопорушення. Згідно із новими правилами, поліцейські мали б залишити повідомлення про це на передньому склі автомобілів. Зараз вони діють, як і раніше, чекають водія. Начальник відділу адмінпрактики управління патрульної поліції області Руслан Хом'як пояснив, що нововведення не в дії через те, що поки немає алгоритму роботи патрульних у таких ситуаціях. Постанова ця, яка буде виписуватися без водія, тобто на власника, вона повинна містити інтернет-ресурс, де власник чи водій може зайти і подивитися, як його автомобіль порушував. Це один момент технічний і другий технічний момент, що ця постанова має містити роз'яснення, що якщо власник або водій сплатить штраф на протязі 10 банківських днів, то його потрібно сплатити тільки 50% від суми штрафу і він вважається виконаним. Оце є дві невеликих проблеми, які зараз існують, але це все врегульовується, щоб запрацював цей закон. Я не можу вам ствердно сказати, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра, але найближчим часом це буде працювати. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Додам, за словами Руслана Хом'яка, якщо правила паркування порушать водії на авто з єврономерами, поліцейські робитимуть запити у прикордонну службу. Відповідати за правопорушення буде водій, який ввіз транспортний засіб на територію України. Інформацію про отруєння в селі Івани Пусте, де із симптомами отруєння до лікаря звернулося 252 людей, поліцейські не підтвердили, повідомив речник Нацполіції області Сергій Карета. За його словами, працівники Тернопільської обласної фітосанітарної лабораторії провели дослідження щодо виявлення надлишку отруйних речовин на полях поблизу села Івани Пусте на Борщівщині. Спеціалісти лабораторії встановили, що кількість пестицидів в землі та в соняшнику в межах норми. Діючу речовину препарату «Ураган Форте» у зразках фруктових дерев та землі, де вони насаджені, лаборанти не виявили. Внаслідок проведення цих лабораторних досліджень інформація про отруєння не підтвердилася, оскільки норми пестицидів, які були в пробах соняшника, також в пробах ґрунту, який був під соняшником, були в допустимих нормах. Єдине порушення, яке виявили працівники Держпродспоживслужби, це те, що були взяті проби також з дерев, які знаходяться поблизу цього населеного пункту. І, значить, ці пестициди були виявлені на листках черешні на відстані 560 метрів до населеного пункту. Згідно норм,
менше, ніж 1 кілометр до населеного пункту, не можна було окроплювати, значить, цю ділянку землі. За цим фактом буде проведена ще окрема перевірка і буде прийнято рішення, можливо, щодо притягнення цієї агрофірми до адміністративної відповідальності. Двоє тернополян – Олександр Хома та Олександр Чистий – сьогодні вранці взяли участь у забігу «Біжи заради тих, хто не може», щоб допомогти дітям з інвалідністю. Це перша хвиля проекту «Життя без меж». За словами організатора заходу Олени Коваль, вона започаткувала проект, щоб зібрати кошти на реабілітацію 4 дітей з інвалідністю. На це потрібно понад 44 тисячі гривень. О 9:30 організатори проекту «Життя без меж» збираються на набережній Ставу. Олена Коваль, мама хлопчика з інвалідністю, розповідає, чому ініціювала такий проект. Я мама хлопчика з важкою формою інвалідності, і власне це мене спонукало до створення проекту «Життя без меж». Цей проект він розрахований на декілька хвиль. Перша хвиля «Біжи заради тих, хто не може». Я принципово вибирала в першу хвилю діток, які не ходять самостійно, оскільки вони найбільшій мірі потребують професійних реабілітацій. Власне, ціль першої хвилі – це назбирати кошти, аби діти змогли поїхати на ці реабілітації. В загальній сумі для 4 діток потрібно збирати 44 025 гривень. Це є Воробйов Макарчик. Це є Сиротюк Анна, це є Гусарук Богдан та Антончик, два братики. Один з учасників першої хвилі проекту «Життя без меж» – 4-річний Богдан Гусарук. У нього діагноз – глибока недоношеність. Я мама двійняток хлопчиків – Гусарука Богдана і Гусарука Антона. Зараз на ручках в мене Богдан. Мої хлопчики двійнятка глибоко недоношені. Це їхня перша причина пішла, яка була у всіх наступних патологій. Проблеми наші полягають в тому, що в одного хлопчика, як наслідок недоношеності, не сформованості всіх органів і систем, пішла гідроцефалія і також статичні тетрапарези, а в хлопчика другого – це бронхолегенева дисплазія, також статичні тетрапарези. Напевно, що вперше за 4 роки ми будемо вдячні за те, що небайдужі плюс учасники даного флешмобу нам допоможуть реабілітувати наших діток. У 5-річного Максима Воробйова ДЦП. Йому потрібна постійна реабілітація. Батько хлопчика Олександр Воробйов каже, не вистачає коштів, щоб самостійно оплачувати лікування. Вирішили долучитися до проекту через те, що на даний час реабілітації вони вимагають великих коштів. І в умовах таких, що їх треба не одна, не дві, а надцять реабілітацій. Тобто кожна реабілітація надає по крупиці нам результат, а змогу такі дорогі послуги оплачувати немає. У нього діагноз ДЦБ та спастичний тетрапарез. З першого року ми з ним працюємо, їздимо по різних областях, по різних лікарях, різних професорах. Розпочинає першу хвилю проекту «Життя без меж» його співорганізатор Олександр Хома. Він біжить довільну дистанцію і знімає процес на відео. Згодом розміщає допис у соцмережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І ділимось з друзями. У Фейсбуці є створена сторінка з одноіменною назвою проекту, тобто «Життя без меж». Всі бажаючі можуть підписатись на неї. І відповідно, там розписані усі умови нашого проекту. Тобто перша хвиля в нас звучить як «Біжи заради тих, хто не може». Усі бажаючі можуть пробігти свою довільну дистанцію, записати відео коротеньке, яке вони потім викладуть у мережі Facebook з хештегом «Біжи заради тих, хто не може». І після цього вони відправляють символічну суму на рахунок нашого проекту для підтримки 4 діток, які відправляться по закінченню проекту на реабілітацію. Рахунок вже є в Фейсбуці розміщений під дописом, де вказано повністю усі реквізити необхідні. Долучився до забігу тернополянин Олександр Чистий. Він разом з Олександром Хомою пробіг 50 метрів. Я сьогодні дізнався про таку акцію, і в мене є конкретні теж наміри, як і в більшості людей в житті. А життя – це насправді дійсно без меж. А межі є тільки коли у людини присутній страх. За словами Олени Коваль, про зібрані кошти організатори проекту «Життя без меж» звітуватимуть на сторінці у соцмережі Facebook. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини.
Перша хвиля проекту триватиме 2 місяці, розповіла Олена Коваль. За її словами, вони ще не визначились, у якій формі буде друга частина. Сьогодні у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відкрили мультимедійну лабораторію «Медіастар». На її облаштування та придбання оргтехніки витратили понад 600 тисяч гривень. Гроші виділили Тернопільська обласна рада та облдержадміністрація. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Нові мультимедійні технології випробовують студенти. Волонтери допомагають їм опановувати ази 3D-моделювання. Такі технології, мені здається, що вони не поширені взагалі в Україні, а тим більше в Тернополі. І люди, які зацікавлені в цьому, вони можуть тут розвитися до досить непоганого рівня і пов'язатися з цим майбутню професію. Я думаю, що так. Тим більше тут хороша перспектива для людей, які займаються саме якоюсь такою творчою діяльністю, наприклад, дизайном чи створенням якихось, не знаю, програм, ігор, відео чи таке інше. Я думаю, що це дійсно їм пригодиться. Тут в загальному можна створювати різні графічні зображення, це та графічний планшет. Є така спеціальність, як графічний дизайн, вона зараз дуже популярна. І за допомогою цього графічного планшету і за допомогою різних програм тут можна щось створювати. Доцент Тернопільського педуніверситету Андрій Пальчик демонструє робота, створеного студентами цього вузу. Розповідає про основи робототехніки та програмування. Робототехніка, як такий предмет, вона дуже креативна і вона дозволяє, в принципі, створити будь-яку річ, запрограмувати її і потім з нею інтерактивно взаємодіяти. Це студія звукозапису мультиаудіо. Тут відвідувачі можуть створювати аудіокниги, подкасти, електронну музику. За словами директора бібліотеки Лесі Гук, послуги, які надаватимуть у мультимедійному центрі, безкоштовні. Завдяки цим 3 модулям ми впроваджуємо інноваційні бібліотечні послуги. Це надання вільного доступу до мультимедійних технологій та заняття, тренінги з основ їх практичного застосування. Послуги безкоштовні. Обладнання буде надаватися, використовуватися і під час занять, і надаватися в користування відвідувачам, які самостійно зможуть працювати з технікою і отримувати консультації фахівців лабораторії. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Сьогодні у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 у Тернополі провели олімпійський урок, який присвятили 3-м юнацьким олімпійським іграм, які стартують в аргентинському Буенос-Айресі на початку жовтня. Продовж години юні вихованці спортивної школи демонстрували свої вміння у фехтуванні, виконували вільні вправи, вправи на перекладині, колоді та стрибках. Я займаюся вже ним 5 років, він мені подобається, тому що я розвиваю свій талант і в мене багато чого виходить. Стаю спортивнішою і я виконую всякі різні вправи і всі в школі говорять, що я стану олімпійською чемпіонкою. Директор спортивної школи номер 2 Тернополя Андрій Рибак каже, олімпійський урок присвятили юнацьким олімпійським іграм тому, що їхня вихованка Анастасія Бачинська єдина з Тернопільщини виступатиме на цих змаганнях. Ми хотіли зібратися разом з дітьми, по-перше, показати, що таке спортивна гімнастика, її різновиди, які є, і, звичайно ж, побажати Анастасії хорошого успіху, тому що вона дуже хвилюється, ми сподіваємося, що з нашою підтримкою вона буде легко, їй буде легко виступати, вона повернеться до Тернополя з перемогою. Захід відвідала олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна. Я завжди говорю, особливо починаючим спортсменам, щоб вони нічого лишнього не думали, а просто намагалися отримати задоволення від того, де вони знаходяться і те, що вони роблять. Тому що, в будь-якому випадку, це той вид спорту, яким їм зараз подобається. Вони зробили свій вибір, тобто вони займаються любимою справою. Неважно, це змагання, ставлять бали, дивляться на тебе суддя чи ні. Просто отримуй задоволення від того, що ти робиш. Тому що ти все вмієш, ти вже все на тренуваннях зробив. А те ж саме відтвори і на змаганнях.
Як розповів Андрій Рибак, олімпійські уроки проводитимуть у тернопільських навчальних закладах впродовж вересня-жовтня. Тарас Бурак, Андрій Бодак, новини. Тернопільські спортсмени з нагородами повернулися з чемпіонату України з вітрильного спорту, який відбувся у Вишгороді Київської області. Майже 600 спортсменів різного віку зі всієї України змагалися за нагороди впродовж 6 днів. Тернопільщину представляли 12 спортсменів. П'ятеро з них здобули призові місця. Ми традиційно представляємо вітрильну дошку у двох класах. Це Бігтехно 293, це дитячий клас, і олімпійський клас RSX, де вже представляв Тернопіль і Україну Сашко Тугарєв на Олімпіаді саме в цьому класі. Він, до речі, і став чемпіоном України цього року, а третє місце в олімпійському класі посів Мар'ян Воловець. Обидва є студентами Тернопільського національного економічного університету. Серед дітей старшого віку до 17 років друге місце посів учень загальноосвітньої школи номер 4 Колодницький Іван. Це вже друга його така, можна сказати, перемога. В минулому році він вже також займав друге місце і вже є членом резервного складу збірної команди України. І порадували наші молодші спортсмени до 15 років. Це Аліна Нижегородова, учениця третьої школи спеціалізованої. Вона посіла друге місце в віковій групі до 15 років, не дивлячись на те, що їй лише 12. І так само 2006 року народження хлопчик Тимур Даніїлян, учень 26-ї школи. Він посів перше місце у своїй віковій групі серед хлопців. Усі ці результати вони не проходять безслідно. На основі цих результатів цього чемпіонату формується збірна команда України на 2019 рік. Це основний склад, куди вже попали, ми гарантовано можемо сказати, з ними підписують вже контракти. Це Саша Тугарєв і Мар'ян Воловець. І діти попадають в резервні і в кандидатські склади, що їм дає можливість участі у міжнародних змаганнях наступного року. На цю пору це всі новини. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня» і в сусідній студії вже є моя колега Ганна Василенко. Про що будете говорити сьогодні? Вітаю, Соломія, та доброго вечора, кажу усім глядачам нашого каналу. Сьогодні у програмі «Тема дня» буде йти мова про можливе подорожчання проїзду у громадському транспорті Тернополя. Власне, які передумови та коли прийматимуть відповідне рішення, дізнаємося за мить після прогнозу синоптиків. Дочекайтесь. А ми з вами зустрінемось о 20:40. Буде багато цікавих сюжетів, не пропустіть.